і проголошення у Львові відновлення української державності. Акт проголошення і створення українського уряду залишаються світлою сторінкою в історії України. Оце вже втретє в нашому столітті український народ на своїй землі виявив непохитну волю самостійно порядкувати власне життя. Великий народ, замешканий на більших просторах Англія чи Франція, по двох століттях політичного небуття пробудився зі сну, намагаючись відзискати втрачену волю і закріпити її у межах власної держави. Тому поривався до того, коли тільки траплялась нагода, як от в 1917-му, в цих перших революційних роках, чи бодай на клаптику української землі, як Карпатська Україна в 39-му році, чи врешті, як 40 років тому у Львові, в самому розгарі Другої світової війни, при ударі двох найбільших тоді в світі імперіалістичних потуг, гітлерівсько-німецької і московсько-большевицької імперії. Проголошення самостійності 40 років тому не було припадком, ані якимсь відрухомим, непродуманим вчинком гурта чи групи людей, але історичною неминучістю, логічною консеквенцією, випливаючого з процесу розвою політичної думки, який відбувався в українському народі від початку нашого століття, а який завершився під час визвольних змагань датами 22 січня 18-го і 19-го років. Від того часу український народ усвідомлено звільняв до віднайденої мети відвоювання власної державності. Цей процес не послаблювався, а зростав, доказом чого була поява все нових революційно-визвольних рухів, як УБО, Спілка визволення України, чи врешті Організація українських націоналістів, яка ДРЛ у своїй діяльності горнула всі українські землі. Виникнення і зростання українського націоналізму були немислимими, якщо б ідеї, видвигнені ОУН, не були сприймливі народові і не відповідали б його бажанням. Ідея боротьби за українську державність все сильніше проникала до свідомості широких кругів населення, як це виявилося в підпільно-революційній боротьбі з Пущевими військовими війнами в Карпатській Україні 1939 року, чи врешті на початку німецько-московської війни в дні 30 червня 1941 року, коли знову проголошено відновлення української державності. Для цих волюблених змагань українського народу політичні обставини не були надто сприємливі, правне і провадне. Коли ж козацьке повстання проти Польщі в 1648 році зареєстрував і розпочав сам один чигиринський сотник Богдан Хмельницький, який повів за собою найперше Запорозьку Січ, а потім пірвав увесь народ до переможного повстання. Цим разом не одна людина, але велика революційна організація вийшла з ініціативи. Таку велику відповідальність доля поклала на ОУН з різних причин. Найперше тому, що метою повстання ОУН була боротьба за українську державу, і цю боротьбу вона вела на всіх українських землях, мобілізуючи для тої цілі широкі українські маси. Ідеї ОУН відповідали бажанням народу, і тому навіть йшов за ними, так, як колись боротьба Богдана Хмельницького, так тепер ОУН стала боротьбою народу. По-друге, революційний час вимагав революційного чину і революційної сили, якою була якраз ОУН. Іншої революційної організації в народі не було. Політичні партії, які до війни існували в Західній Україні з приходом большевиків, припинили свою діяльність, не переключили себе на праху підпілі, залишаючи ОУН одинокою політичною революційною силою на українських землях. Одначе ОУН не забажала використовувати цієї своєї виключної позиції. При творенні державного управління 41-го року голова уряду Ярослав Сличко покликав до керми державою представників різних бувших політичних партій, а теж і безпартійних, побіч
організованих планом ООН. Уряд кубинської держави був загальнонаціональний, коаліційний, а не однопартийний. Це рідкий випадок в тодішній Європі, поміж Швейцарії і Швеції, де в державі створено коаліційний, однопартийний уряд, що може бути відповідь для тих, хто нині вважає членів ООН тоталітаристами. В кінці ООН не була партією чи групою, але організацією сил народу для здобуття самостійності. Її цілі збігалися за душевними бажаннями широких народних мас, і тому народ пішов за нею. Доказом того є запал і спонтанність всіх прожитків українського населення в державному будівництві негайно вже в перших днях після проголошення відновлення української державності 30 червня 41 року. На тій же основі була створена пізніше Українська Головна Визвольна Рада, яка хоч ініційована організацією українських національностей, але була загальнонаціональним керівництвом визвольної боротьби українського народу. Акт 30 червня – це не кінцеве звено ланцюгу боротьби за українську державність. Це тільки один і найновіший з ряду народних зривів, який, щоправда, закінчився без успіху, але який вказує, що український народ, раз пірвавшись до боротьби за свою волю, вже не перестане її, доки в цій кінці не досягне своєї мети, якою є самостійна, соборна українська держава. Чим далі ми віддаляємося від дати 30 червня 41 року, тим більше розуміємо і краще оцінюємо його значення. Це наглядно бачимо нині присвятковані цієї річниці. Для найбільш достойного її відзначення створився Світовий Божественний комітет, до якого увійшли ієрархи обох українських церков, представники різних політичних угрупувань і центральних громадських установ на усіх країнах українського розселення. Між тими представниками є теж одиниці, які ближче до акту 30 червня ставилися із застереження. Нині 30 червня вже є датою дорогою для цілого народу. Так як 40 років тому створені українські уряд в Львові благословив найвищий церковний ієрарх митрополит Андрій Шептицький, так і нині найбільший наш церковний і національний авторитет Пресвятий патріарх Йосип своїм зверненням до почесного комітету пригадав значення цього акту і поблагословив далі змагання українського народу за здобуття української державності. В тій різній ситуації, в якій тепер знаходиться наша церква, Пресвятий патріарх Йосип знайшов потрібним підкреслити значення держави для українського народу, бо без неї, без держави, в поневоленому стані буде нарід, а з ним теж і церква. Тому пам'ять про людські події з червня 41-го року треба одержувати і цінувати. Я вдячний його святості патріархами, що своїм авторитетом і благословенням ще більше звеличав наші святкування. Відзначаючи сьогоднішню академію велику річницю українського народу, якої є акт 30 червня 41-го, згадуємо про всіх тих, які надовго уже у боротьби за волю українського народу віддавали свої сили. Згадуємо з пошаною всіх відомих і невідомих героїв, які за ту ціль віддали своє життя. Всі ті зусилля і жертви не пішли намарно. Є прикладом і дороговказом для все нових, окрім потреби постійної дії і жертви, доки український народ не заживе вільно у власній українській самостійній державі.